Тому не можна сказати, що війна принесла тільки погане. Вона принесла дещо таке, що ми мали, але ніколи не цінували. Я почала розмовляти українською і зрозуміла, що це важко. Що дає нам цю надію на світле майбутнє України? Я проти надії. Ніяких надій. Як би там не було, але добре, що воно відбулося хоча б зараз. Добрий день, Олена. Вітаю, Ганна. Як в тебе справи? Це таке питання, знаєш, мабуть, найбанальніше питання, на яке вже десь 2 роки як мені найважче відповідати. Зазвичай. Я відповідаю, що живі, слава Богу. Так, я розумію, про що ти говориш. Давай пояснимо, чому тут саме ти і я, чому ми будемо говорити про Україну, українську мову. Ми з тобою познайомилися 8 років тому. Боже, я не знаю. Мені здається, що я тебе знаю половину життя. Якось так давно, наче, я не знаю. Бог з ним. Десь в околі, в тих роках. Ми працювали на одній роботі, були копірайтерами, писали тексти для вебсайтів. Ти родом з Сумської області, так? Так, я родом з Сумської області. Зараз я в Києві, але Київщина стала моєю батьківщиною новою. Перша моя батьківщина – це місто Конотоп. Місто Конотоп Сумської області. Цей регіон, що називається Слобожанщиною. Якби це була історична довідка, то починалась би вона, мабуть, ця територія була заселена 15 тисяч років назад. Вау! Не повністю там як заселено. Починалось заселення. Одні з найдавніших літописів слово полку Ігоревим. Це часи Київської Русі. Розповідає цей літопис про події, які відбувалися на території Сумщини. І якби ж це був серіал, то це було б щось таке, типу, як «Гра престолів», брат брата зрадив, брат брата взяв в полон, там всякі містичні знамення, всякі істоти. Було б класно, але нема такого. Можливо, серед глядачів буде хтось, хто вміє знімати серіали, займається цим. Тоді ось вам ідея, будь ласка. Ще є ідея про Конотопську битву. Там взагалі, як і зараз, прийшли до нас тоді московити. На чолі був, мабуть, з московитів відомі люди такі, як це його, князь Пожарський. На площі в них стоїть, там, як герой такий. То от вони прийшли і з собою привели військо 50 тисяч, і під Конотопом їх зупинили козаки. Угу. Вони вийшли, щоб загородити місто. І ця облога тривала 2 місяці, а козаків було всього 5 тисяч. Ага. А московитів було 50. І оце можна уявити, як це все відбувалось взагалі. Це був 1658 рік, тобто 17 століття. Прийшли сюди, і їх погнали назад, слава Богу. В результаті вбитих було близько 30 тисяч московитів. 15 тисяч взяли в полон. Цього Пожарського теж взяли в полон. Справа в тому, що ця територія взагалі територія козаччини, тому що хоча і на Запоріжжі осереддя, але тут були гетьманські осередки. Путивль, Глухів, Батурин, гетьманські столиці були. І тому вони з військом своїм сюди приходили, звісно. І тут була така досить велика кількість козаків, які регулярно тут розташовувались. Тому не вдалося взяти. Зайшла я далеко. Добре. Мені дуже цікаво. Тобто місто Конотоп можна назвати славетним містом. Наприклад, в мене така асоціація виникла після твоєї розповіді. А яка асоціація в тебе буде зі словом «Україна», наприклад? Перша асоціація. Україна в мене асоціюється зі мною. Не знаю, якби мені до початку війни, я б ніколи так не сказала. Але зараз, ти знаєш, сталася разюча зміна в мені. Вона така поетапна була, звісно, не одразу, не в перший день війни. Спочатку, як до війни, так, я
була українкою, в мене паспорт український, в мене батьки українці, в мене дідусі-бабусі українці. Але в мене не було усвідомлення українськості своєї, не було його. Знову ж таки, це від того, що я в російськомовному регіоні зростала. Розкажи трошки більше. Ти колись говорила російською мовою, так? Потім ти перейшла на українську. Розкажи, будь ласка, як це сталося? Коли ти вирішила, що все, час зробити це? Власне, від початку я говорила суржиком. Коли я переїхала навчатися, після школи, то це вже я потрапила в коло, де були дівчата з Чернігова, і ми спілкувалися російською, тому що там теж зросійщений регіон, навіть частіше російська, не суржик, от як в мене, а російська. Після завершення університету я потрапила на роботу в Чернігів. Тобто закріплюємо російська. Після цієї роботи я потрапила в Київ. На той момент тут теж була російська, в тому колі, в якому я спілкувалася. І можна сказати таким чином, що в мене російської було набагато більше в житті, ніж української. Хоча в школі українську я вивчала, і в мене з нею ніколи не було проблем. Я любила читати українською, писати українською, твори українською писати, тобто вільно нею володіла. Але в мене в побуті вона ніколи ніде не виринала. Це якось окремо від мене існувало, абсолютно недотично до реального життя. І коли сталося вторгнення на Схід, що може треба почати, може. І я почала розмовляти українською більше. Бо до того я її знала, але мовчала. І зрозуміла, що це важко. Коли ти в побуті, тут половина слів губиться, тут коли тобі треба швидко щось видати, ти взагалі в ступор входиш, тому що реакції немає цієї швидкої напрацьованої. І виходить, що ти наче мову знаєш, а ти її не можеш використати. Тобто ти чула українську, багато все розуміла, але говорити було не так просто, як розуміти. Так, це коли я прийшла до того, що мені треба почати розмовляти. В мене виходило якось не так добре, як я думала. Повномасштабне вторгнення все змінило. Це як той анекдот. Одеситка стендаперша розповідала, що, каже, ось я все життя розмовляла російською, в околі всі розмовляли російською. І оце ложуся спать 23-го, а прокидаюсь 24-го, тут уже все... зразу українською починає. Приблизно так десь було і в мене. Тому що, хоча я не чула цих вибухів, вони були в Києві, я була в Києві, але я спала. Я прокинулася, до мене раптом дійшло дуже багато. Раптом все осяялось і стало зрозуміло, як божий день. Що було найважчим в переході на українську мову? Коли ти переходила? Вичистити мову на 100% від русизмів не так і легко. Звісно, якщо сісти за це прицільно, піти на якісь курси і щодня з цим працювати, мабуть, вийшло би краще. І з того, що я можу, я роблю все. Це прослуховування тільки українських пісень, англійські ще. Я маю на увазі російської естради в мене немає взагалі. Просто ноль. Фільми я дивлюсь тільки українською. А в побуті я спілкуюсь тільки українською. Знаєш, все, що ти говориш, я розумію, тому що на цьому каналі, на якому буде це відео, ми також за імерсивний підхід. Занурення в мову. Чуєш тільки цю мову, читаєш цією мовою. І, зрештою, ми віримо, що це найліпший спосіб вивчення мови. Важливо, і це надважливий урок просто, що немає нічого такого в помилках. Великих, маленьких, 350 тисяч раз повторених помилках. Людина така, вона така. Вона робить помилки, розвертається і на ті самі граблі знов наступає. Не варто вдаватися в драму. Люди роблять помилки. Я людина. Що вже зробиш? Бо якщо не давати собі якогось простору, це просто це як тримати себе за горло, ти себе просто заганяєш безпросвітно щодня. Сам. Нащо це треба? Олено, що для тебе бути українцем, українкою? Як ти виражаєш свою ідентичність? Зараз я можу сказати, що українськість, те, що вміщується в українця як такого,
тому що українець, який тільки паспорт має, він українець тільки номінально. Так як дружина з чоловіком може ходити і направо, і наліво, і ще куди. Так тоді це тільки просто контракт. Тобто вірність Україні, коли Україна в серці, так? Це і є українськість. Українськість – це значить бажання таке несамовите, можна сказати, бажання до свободи. Ти не можеш його зупинити. От скажіть, що для вас свобода одним словом? Свобода дій, свобода вирішувати, що робити. Одним словом. Свобода – це свобода. Можливо, дихати – це свобода? Ну, так, теж можна сказати. Коли я для себе перший раз проходила цей тест, одразу в мене з'явилось, що таке для мене свобода. Свобода – це жити. Жити. Дихати – це жити. Жити не вільно я не можу. Ось характерна така для українців риса – це відсутність пієтету перед керівництвом. Отаку тобі десь дали якусь зарплату трошки вищу чи щось. Ну, звісно, це не 100%. Ну, зрозуміло завжди, так? Що щось десь у когось більше проявляється, щось менше. Для мене ніколи не було питання сказати найвищому своєму керівництву, що за фігня. У нас, вибачте, з 15 століття демократія засіялась. І як я вже для себе виявила, в моєму регіоні вона якраз і засіювалась. Тому сказати, якщо у людини цар в її голові є, свій власний цар, ти собі сам цар, то ще коли тобі приходить якийсь цар зверху і каже, я тобі цар, ти кажеш, а ну-ка, звідси. Тобто в українців є схильність до анархії. Анархія – це коли немає авторитетів, так? Всяка риса має дві сторони. Слабка і сильна. Слабка – це анархія, бажання свободи заходить за здорові рамки. Але сильна – це якраз демократія. Ну ти, там маєш якісь знання для того, щоб керувати державою. Так я-то тебе вибираю. Ти ж в нашій державі частина, я і теж частина. І говорячи про українськість, для мене цінно гумористичність, не загально прийнята, якби. У Всесвіту, у Бога, називати це можна як завгодно, просто феноменальне почуття гумору. Це якби не базова характеристика, тобто є там відповідальність, це базова. А от почуття гумору – це як уже 11 клас, це от випускник. І це як мансарда, на будинку, коли прям мансарда, це вже от. Для переважної більшості українців все-таки теж це характерно. Для мене це щось таке, без чого я не уявляю, наприклад, життя. Але я не пригадаю жодної такої ситуації, коли б навіть трагічні речі траплялись, але я їх проживала без почуття гумору. Це надважлива річ, надважлива якість, яка рятує нас в ці часи теж. Окрім гумору, що ще тобі допомагає проживати ці складні часи? Реалістично-фаталістичне мислення. Це під час війни воно змінилось на саме таку комплектацію, тому що, як не крути, якщо ти не виїхав за межі України, в тебе завжди є деякий шанс, що прямо зараз щось таке втрапить. Є дуже багато чого ми ніколи б не отримали. Я кажу про розвиток свідомості, про прихід до себе справжнього, чого б переважна більшість з нас ніколи б не отримала, якби не війна. Це найважливіше усвідомлення, можливо, за все життя. Що все-таки найбільша цінність людини – це її життя. А війна, вона прийшла нам нагадати в першу чергу саме це. І ти зразу розумієш, що важливо, а що ні. Тому не можна сказати, що війна принесла тільки погане. Вона принесла дещо таке, що ми мали, але ніколи не цінували. А мали б. У всього є дві сторони, так? Що ж поробиш? Якщо не могло це прийти інакше. Не прийшло до нас це інакше. Як би там не було, але добре, що воно відбулося хоча б зараз. У нас у всіх є надія. Ми віримо в скоре закінчення війни, в перемогу. Що дає нам цю надію, нам світле майбутнє України? Я проти надії. Очікувано. Я пропоную йти в абсолютно іншому напрямку. Ніяких надій, а широко відкриті очі. Я привернув цю війну.
Тобто працювати над собою, так? Вся відповідальність за війну розподілена по території України рівномірно. Моя відповідальність є, ось, наприклад, мовна. Я віднині, від початку війни, розмовляю тепер українською. Ось я її взяла і несу. І привношу кожен день, роблю мовний донат щосекундний. Якщо людина кожна просто про себе подумає. Тому що це відповідальність відкриває сили. Надвелика сила відкривається тоді, коли у людини є ресурс прийняти свою відповідальність. Мій орієнтир на те, що я вірю в себе, тому що я розумію наші корені. Я розумію, що такі предки і такі взагалі події, які за нашими спинами витримать те, що ми витримали, це треба надвеликі сили. І вони до нас прийдуть тоді, коли ми візьмемо відповідальність за своє сьогодення. А віра плюс сила – це ніяка не надія, це внутрішнє. Його кожен напрацьовує сам. Це дуже надихає. Дуже дякую за твої слова. І дуже дякую, що знайшла час поговорити сьогодні на цю важливу тему. Я сподіваюся, що це буде корисно, цікаво. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про наші роздуми. І якщо вам цікаво продовження бесіди, будь ласка, дайте знати. Олено, добре, я буду з тобою прощатися. Обіймаю тебе дуже міцно. Дуже дякую ще раз за все. І я тебе обіймаю і дякую всім глядачам, які будуть долучатися до перегляду. Дякую за вашу увагу, за ваш час. Якщо є питання, пишіть.